2 липня, в архідіцезіальний день молитви за хворих та працівників охорони здоров'я, відбулося друге паломництво до санктуарію Матері Божої Зцілення Хворих, що у Тартакові на Львівщині. Після літургії слова відбувся обряд єлеопомазання хворих. Нагадаю, що храм святого Архангела Михаїла у селі Тартаків був проголошений санктуаріумом ще у 18 столітті, а докладно у 1777 році. Впродовж наступних кількох століть історія парафії зазнала змін та багатьох ударів, зокрема під час радянської окупації комуністичного режиму. А 4 липня 2020 року архієпископ Львівський Мячеслав Мокшицький відновив історичну справедливість та знову проголосив храм санктуаріумом Божої Матері Тартаківської. Тоді ж було встановлено і архідіцезіальний день молитви за хворих та працівників служби охорони здоров'я у Львівській архідіецезі, який відтоді відзначається у першу суботу липня. Дякуємо за слова привітання, яке скерував до нас отець Казимир, кустош цього санктуарію. Ми знову прибуваємо до Тартакова, де на протязі багатьох століт на паломників чекала мати зцілення хворих. Повертаючись до цієї довгої традиції, і ми зустрічаємося тут у неї. Тим разом ми приходимо з великим тягарем страждання, пов'язаного з триваючою війною, і огортаємо нашою молитвою всіх поранених, покалічених, тих, які втратили здоров'я і до кінця життя будуть на собі носити сліди цієї страшної трагедії. У своїй молитві ми приносимо всю службу охорони здоров'я і дякуємо за їхнє жертовне служіння в рятуванні людського життя. Провина, моя дуже велика провина, тому благаю, пресвятуй завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитви. З книги пророка Ісаї. Нащадки мого народу будуть відомі посеред народів. Це радіє, Господи, Твоєму. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господові. Ми вітаємо всіх сьогодні парафіян і представників різних парафіяльних спільнот на цій урочистості Матері Божої Зцілительки Хворих. Всі ми згромаджені біля Матері Божої Зцілительки Хворих. І як співаємо в одній літургійній пісні на честь Марії, котра все розуміє, огортає серцем кожного з нас. Повірмо і приймімо цю правду всією душею. Будьмо завжди шанувальниками цього санктуарію, де ми будемо випрошувати для нас зцілення нашої душі. Також будемо молитися тут, в цьому місці, за наших ближніх. Напевно, це було мотивом сьогодні нашого паломництва в це місце. Уже нагадував на початку настоятель ксьонц Казимир, що церква через служіння нашого архієпископа Мячеслава, митрополита Львівського, повернула і оголосила по роках перерви це місце як сантуарій.
слів подяки, які висловив отець Казимир. Я дуже тішуся, що кожного року є нас щораз більше. О, Марія!